Thank you so much. Great honor to be here. Madam Mayor, Mr. Linden, dear Olaf, dear Ursula, Mateusz, Roberta, dear colleagues, thank you very much. Thank you for your kind words about Ukraine, first of all, about Ukraine and our heroes and our soldiers and our children. Thank you very much. My appreciation. They are real heroes. Thank you so much. Thank you for Europe, which is now finally able to fulfill the dream that was laid at the basis of European unity. It is an honor for me to represent the Ukrainian people today, here, and each day, millions of people who are fighting, working for our values and for our freedom and for our free Europe. All Ukrainians, each of our heroes deserve to stand here and to receive this award. But since the millions of people just will not fit in this hall, let our language, which represents all our people, be spoken here today. The Ukrainian language has never been spoken in these walls by the awardee. And now, when Ukraine is returning, really returning to its native European home, I believe that the Ukrainian language will be spoken here on many occasions from now, while recognizing special contribution to the European unity. Ukrainians will always make Europe stronger. You have to prepare. I will continue in Ukraine. Technically, thank you so much. Or maybe you began to learn. That's great news. Thank you so much. Thank you so much. Усі, хто присутні в цій залі, усі, хто разом з нами захищає свободу Європи, усі ми більше, ніж лідери і політики, громадські діячі і дипломати. Усі ми є засновниками миру. Саме засновниками миру – це головний наш обов'язок перед нашими країнами, перед нашою Європою та перед нашою історією. Саме мир ми залишимо нашим дітям і онукам як спадщину сьогодення. Ми не маємо і не хочемо інших альтернатив, але щоб залишити мир у спадщину, ми з вами повинні дійти до того дня, коли зможемо сказати, що ми завершуємо цю війну нашою спільною перемогою. Дорогі європейці, історія будується з перемог, хоч і запам'ятовує і поразки. Бували ілюзії, що нібито можливі інші цеглини для історії, ніж перемоги, але такі ілюзії, вони оберталися зникненням або, в ліпшому випадку, багатолітнім мовчанням в історії тих,
хто сповідував їх, ілюзії обертаються смертями. Мир покоління наших батьків – це мир, який їм залишили у спадок ті, хто переміг перед останню велику агресію в Європі. А мир покоління наших з вами дітей – це мир, який ми здобуваємо саме зараз у боях проти останньої агресії в Європі. Бої тривають. Бої тривають на відстані понад 2000 кілометрів звідси, від Аахена, на землі України, у нашому небі, у нашому Чорному морі та у європейській долі. Це поле битви, доля Європи. Теперішня Росія пішла агресією не лише проти нас, як вільної самостійної держави, не лише проти об'єднаної Європи, як глобального символу миру і процвітання. Це війна Росії за минуле. Долаючи кілометри української території, Росія намагалась подолати роки європейської історії, історії нашої і з вами, саме тих 73 років, коли тут вручається Карлс Прайс. Ми зіткнулися з агресором, який йде на будь-яку жорстокість та Russians. But we don't afraid. Because we are together. Thank you very much. Ми зіткнулися з агресором, який йде на будь-яку жорстокість та підлість, аби стверджувати, що нібито історія не змінюється, нібито як було колись, так і буде знову. Нібито у кого сила, у того і буде територія будь-яка, яку агресор хоче. Нібито хто здатен на більшу підлість, у того і більше прав на Європу. Нібито цивілізованість нічого абсолютно не варта. Ось що маніфестує Росія цією геноцидною агресією. Ми зіткнулися з агресією для... з агресором, для якого наше спільне європейське прагнення до миру і правил нічого не важить, і який хоче Європі такого, з чим не погодиться жодна вільна нація, жоден лідер, жоден сумлінний лідер, ніхто із присутніх в цій залі. Ми з вами єдині у тому, що Європа та всі інші частини землі не мають бути місцем, де амбіції тиранів ламають життя народів. І ми повинні стати переможцями, щоб саме наш... І ми повинні стати переможцями, щоб саме наш з вами погляд на життя залишився Європі. Шановна Європа, Україна пропонує тобі перемогу, яка обернеться миром і збереже тебе. Україна пропонує перемогу не просто в одній цій війні, а над агресіями, над анексіями, спаленням міст, депортаціями, над катастрофою геноциду будь-де ще на землі. Ми пропонуємо і наближаємо спільну перемогу над тим, хто дістав все це старе зло зі сторінок минулого, щоб знищити наше майбутнє, про яке усі ми, уся Європа, мріє. Мріє для своїх дітей. Росія з власної волі стала на шлях зла. Нашої з вами волі достатньо, щоб обірвати цей її шлях. І шлях будь-яких таких же агресорів, які, можливо, колись би спробували повторити ще раз
за Росією. Це завдання ми виконуємо, але тільки разом. Дорогий Олафе, я звертаюся зараз особисто до тебе, і через тебе я звертаюся до всієї вашої держави, до потужної Німеччини, Україна. І вся Європа, ми шануємо твій вибір бути за Європу, бути з Європою. Коли ти побачив Zeitenwende, ти став діяти так, як і має діяти захисник Європи. Європа завжди буде вдячною тобі і цьому уряду Німеччини. Вдячною за дієвість у допомозі України, за твої і твоїх колег, ефективність у захисті своєї країни і за силу, яку ти і вся Німеччина даєте Європі. Блискучі, блискучі німецькі аріси, які вже врятували тисячі життів наших людей від російського ракетного терору. Потужні німецькі мардери допомагають берегти життя наших воїнів, коли вони тиснуть на російських окупантів. Міцні німецькі леопарди дають нам потрібний захист. І дуже важливо, що Німеччина допомагає не лише мілітарно, а й своїм лідерством в економіці, в гуманітарній сфері, в дипломатії. Ще торік Україна представила 10 пунктів нашої формули миру. Я вірю, що Німеччина стане одним із лідерів в її реалізації так само. Ця російська агресія триває на нашій землі, і саме наші люди щодня гинуть в протистоянні з цим злом, яке, б'ючи по Україні, б'є по самій ідеї мирної Європи, по самій ідеї міжнародного порядку, заснованого на правилах. Ми бачимо це зло. Ми його бачимо. І бачимо зло агресії найближче. Тож ми бачимо і найкраще те, як перемогти це зло. Як не допустити його реплікації в інших частинах світу або в інший час. І ми запрошуємо світ, саме світ, приєднуватись до наших справедливих і чесних принципів миру. Кожен, хто приєднується до нашої формули, фактично робить її своєю. І я впевнений, що українська формула миру може стати німецькою формулою миру, європейською формулою миру, формулою миру для світу. Один, лише один, хто не сприймає її, це агресор. І саме тому не сприймає, що він агресор. Але найголовніше в цьому, що він один. І ми його не боїмось. І він це не сприймає, бо не цікавиться миром. Ось і все. Сотні раундів переговорів між 2014 і 2022 роками. В різних форматах з Росією після окупації нею нашого українського півострову Крим. І розпалення гібридної війни проти України на Донбасі. Всі ці перемовини були. І ти, Олефа, пане канцлере, ти пам'ятаєш, і наш союзник президент Еммануель Макрон, і інші сумлінні лідери світу провели години
реальні години в розмовах із Путіним, намагаючись відвернути цю сучасну катастрофу. Але Путін обрав катастрофу. Він один. І зараз усі розуміють те, що розуміємо ми. Путін і є катастрофа. Це й відповідь. Путін і є агресія. І він не хоче для себе і свого народу іншого. Його формулою стала смерть. Як з нею говорити? Поясніть мені. Як з нею говорити? За всю свою довгу історію людство ще не знало нікого, хто міг би домовитись зі смертю. Той, хто приніс смерть. Той, хто став на шлях геноциду, той, хто хоче знищити нас, той, хто хоче знищити Європу, яку ми цінуємо, має просити пощади. І тоді буде наша відповідь. Трибунал. Наша з вами рішучість призведе до того, що ми побачимо також із Росії зацікавленість у наших зусиллях заради миру, і це буде, коли там не буде джерела смерті. Ми здатні перемогти, і ми вже наближаємо перемогу, і цьому не раз були доказом сльози радості наших дітей, дорослих, жінок, чоловіків, молодих і поважного віку, яких наші воїни звільнили від російської окупації. Всюди, куди на звільнену землю повертається наш синьо-жовтий стяг, повертається і Європа, наша з вами Європа. Повертаються цінності. Повертаються цінності, які ви, так само, як і ми, захищали на своїх майданах та зафіксували у своїх конституціях. Це факт, що свобода для наших людей, яких Росія намагалась поневолити, забезпечується відвагою наших воїнів та зброєю, зокрема, вашою, усіх, хто допомагає нам оборонятись. І зараз лише зброя зупинить цю смерть. І це факт. Ось чому важливо бути твердими та рішучими в допомозі зброєю українським воїнам. Дуже часто, і зокрема тут, в Аахені, під час після вручення цієї поважної премії, говорилося, що Європа має стати однією із світових superpowers. На відміну від інших подібних сил, Європа має цей потенціал лише тоді, коли не щось інше, а саме європейська єдність стає superpower. І ми це бачимо і бачимо зараз. Superpower of the European Unity. Ми бачимо. Бачимо завдяки Україні і завдяки кожному і кожній з вас. Дякуємо. Ваша солідарність і лідерство, дорогі колеги, зокрема, твоя солідарність і лідерство, Урсула, яким Євросоюз відповів на нашу сміливість, стали відображенням базових принципів, яких прагнули для Європи і Роберт Шуман, і Конрад Аденауер, і Жан Мане. Вони б пишалися в кожному і кожної з вас, хто захищає Європу разом з Україною. Українська сміливість і ваша солідарність дали Європі таке
дали Європі таке єднання, якого ще не було. І настав час зафіксувати таку силу нашої єдності рішенням про вступ України до Європейського Союзу. І ви знаєте, що Європі не бути довершеною без України в Євросоюзі. І я дякую тобі, Олафе, я дякую кожному лідеру Європи, хто підтримує довершеність європейського проєкту. Не існує жодної раціональної причини, чому наші воїни, які так героїчно і успішно б'ються заради нашої спільної свободи, заради наших спільних цінностей, досі не в одній організації з усіма іншими воїнами Альянсу. Якщо судити по плодах наших дій, Україна вже в Альянсі, але де-юре рішення поки що не ухвалене. Варто ухвалити це рішення, варто визначити алгоритм. Це мотивує наших воїнів. І це важливо. Окрім посилення всієї Євроатлантики, сміливістю українців, наше приєднання до Альянсу точно дасть ще один історичний результат. Прапори НАТО поруч із прапорами України на нашому східному кордоні стануть тим замком, потужним замком, який триматиме російський імперіалізм в минулому завжди. В минулому, яке не повернути, бо без контролю над Україною російський імперіалізм гине. Ще одна передумова нашої спільної перемоги, яку пропонує Україна. Найдовший мир і найнадійнішу безпеку Європі забезпечила побудова зв'язків між народами Європи. Замість бар'єрів. І коли ми зараз бачимо, замість зміцнення наших зв'язків, будь-які свіжі бар'єри, що так нагадують старі помилки, чи то бар'єри в політиці, чи то бар'єри в економіці, в торгівлі, тоді ми бачимо загрозу не одній європейській нації, а всій Європі. Матеошо, я дуже дякую за велику підтримку з боку Польщі, України. Дуже дякуємо. І нам дуже важливо зберігати це єднання. Будь-які зерна непорозумінь між будь-ким в Європі не мають давати сходів конфлікту. І це в корінних інтересах наших народів. Європа здобуває плюс до міцності і добробуту щоразу, коли на континенті мінус бар'єр. Шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні я говорив лише про те, що потрібно для нашої спільної перемоги, а отже тільки про те, що потрібно для сталого миру, для нас усіх. І я мрію, щоб Європа стала переможцем. Я знаю, що українці можуть перемогти. Я закликаю усіх вас стати переможцями разом з нами, разом з українцями. Настав цей час. І саме зараз вирішується, яким буде завершення цієї війни, та чи дійсно це остання агресія в Європі. Все залежить від нашої з вами єдності. І тільки від цього. Від нашої з вами швидкості. Від нашої з вами налаштованості на перемогу. Тож, моє головне звернення до вас сьогодні. Будьте достойними характеру Карла Великого. Перемагайте! Sorry, a little bit more. Засновуйте мир, що буде плодом нашої спільної перемоги, та який би ми з вами залишимо нашим дітям, нашим онукам, як головну
нашу з вами спадщину, головну спадщину Європи. І якщо у когось ще залишились сумніви про те, чи підтримувати український народ, будь ласка, тут, в Аахені, чи в будь-якому іншому місці нашої прекрасної вільної Європи. Вийдіть, будь ласка, на вулицю, погляньте навколо себе, відчуйте те головне, чого ми прагнемо, те, що дають нам усім мир і повага в Європі. Відчуйте свободу, яка тут просто є, а ми заради неї воюємо і переможемо. Слава усім нашим воїнам, хто в бою сьогодні заради України на бойових постах та бойових завданнях. Слава усім, хто тренує українських воїнів. Слава усім, хто допомагає, хто працює, хто бореться. Україна переможе, Європа переможе, мир переможе. Слава Україні!